даў жыццё чалавеку, адарыў усіх нас супакоем. Мы ўдзячны яму спрадвеку, суцешымся ў гэтым з табою. Здараецца, што і няшчасце пастукае раптам у акенца. Ты думаеш, Бог адвярнуўся? Няправда, ён заўжды азірнецца. Для тых, хто з Богам паяднаны, для тых, хто верыць у яго, жыццё не будзе змарнавана, прольецца шчасце на таго. Пан ласкавы і справядлівы, Пан ласкавы і справядлівы, Наш Бог, наш Бог милосердный. Пан ласкавы і справядлівы, Пан ласкавы і справядлівы, наш Бог, наш Бог милосердный. Люблю я Пана мой, он бачу голос моих молитвах. Мой он сил ухо свое даряет, удень коли я кликал. Пан ласкавы і справядлівы, Пан ласкавы і справядлівы, наш Бог, наш Бог милосердный. Окружили мяне путы смерти, знайшов я няшчасце і утиск, але я покликал імя Пана. Пане, выратуй душу мою. Пан ласкавы і справядлівы, Пан ласкавы і справядлівы, наш Бог, наш Бог милосердный. Серця прагне Цябе, Божа, думкі цяжка зразумець. Я не ведаю, хто зможа без любові шчасце мець. Без Тваёй любові, Пане, не знайсці мне сэнс жыцця. Цябе сэрца маё прагне. Я не ведаю, хто я. я молю Тебе, Боже мой, Ты почуй молитву мою.
досыч супакою. Неба, тое, чым жыву. Небо, полное любови. Небо досягнуть хочу. Неба, шчасце і усмешка. Неба, позірк да прямы. Неба, гэта блізка нешта. Неба, дзесьці ў вышыні. Небо – радости крыница. Неба, чистая вода. Небо, так хочу напиться. Небо! Гэта ён і я. Аллилуйя,
тое, што вам патрэбна, бо толькі ён ведае сапраўды, што для вас найважнейшае. Няхай вас Пан Бог благословит, няхай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсюди з вами Його. Няхай вас Пан Бог благословит, няхай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсюди з вами Його. Няхай заслонять світ распустный, а вы не верьте, надеи, веры и любови, тримайте сердца. Няхай вас Пан Бог благословит, няхай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсюди з вами Його. Шукайте Бога в кожній дії, не все ж сотреться, в любові, віри і надії, тримайте серця. Няхай вас Пан Бог благословить, няхай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсюди з вами Його. Будуйте храм святий на горах, хай подогреться, души своей шукайте Бога, и Он отгукнется. Няхай вас Пан Бог благословит, няхай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсюди з вами Його. Няхай вас Пан Бог благословить, няхай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсюди з вами Його. Няхай вас Пан Бог благословить, няхай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсюди з вами Його. Мои дорогие, я думаю, что всякие словы тут будут уже надуживанием якимось. Я думаю, этот спев, который прогучав, он сам за себе показал, сам за себе выявил у нас не только таленты тих людей, которые стоят за моими плечима перед алтаром Пана, але открыл для нас ту пригожость, як я вже казав під час святої мши, которую Бог у собі має. Гляньте, приємно тепер глядеть на ваші твари. Ведаете чому? Тому що вони світяться. Тому що сапраўды іх гэтыя слёзы, што з'яўляюцца на вачах, гэта слёзы сапраўды той прыгажосці і дабрыні, которая дзесьці крыецца ў нашай душы, і можа мы часам свядомыя таго, што не ўсё ў нас укладваецца, не ўсё ў нас можа прыгожа на цозень, не ўсё ў нас такое цудоўнае і правільнае, як можа павінна быць, але калі мы гэтага шчырым сэрцам жадаем, калі мы гэтага шчырым сэрцам, нашай воляй шукаем
то сапраўды гэтая прыгажосць, удзельнікамі которой мы сталі з вами тут цяпер, яна таксама уводзіць у наши дамы, у наши сэрцы, што благословенство, которое прогучала, думаю, это найлепшы падарунак для кожнага з нас. І ад імя ўсіх вас хочу сапраўды падзякаваць вам. Я уже казаў, что это уже становится такой доброй традицией. Уже другий раз это уже незвычайная паўторка. Один раз это может быть выпадково, и другий раз это самый час, это уже, мои дорогие, добрая традиция, и особливым чином пишу тебе дякую. Бо не буду повторяться того, что казал з минулого года. Як гэта паўставала і што гэта ёсць. Але ёсць, як ёсць, мы бачым, што нешта змянілася, новыя твары таксама далучыліся да гэтага хору. Но я думаю, гэта такая рекламная акцыя таксама для вас, дарагія. Не саромейцеся дзяліцца тым, што маеце. Дзякую вам сапраўды, і няхай вас таксама пан Бог благословіць. Дар'я Ксенія, будь ласка, дозвольте вам ще раз подякувати для усіх нас тут присутніх, мовчимо сьогодні і присутних на які мають мовчимість ваші співи слухати. За ваші такі пригожі, за сьогоднішній ваш пригожий узнесли такі спів, які справді допомагають нам забитися, може, часом на наш такий життєвий клопот і окриляє наші душі і допомагає їм знятися ближче до неба. І зрозуміло, що хоча ми того не відчуваємо, але за гэтым стоїть справедливая праця, за гэтым стоїть таке сполучення упартості, терпіння, може, дійсно. І ахвяра вашого часу, і ахвяра ваших серців. І тому хай Пан Бог вам одячить, благословить ваше життя і духовне, і ваше життя приватне. Ну і ще треба, напевно, відзначити, що це не кожна молода парафія може своїм власним хором похвалитися. Так само і старіки вас там, і наших світарів так само. І ось. Ось, ну і що таке молодой пригожий? Дивіться, молода пригожа, світари, хор. І як ви ще хор досить молодий, то дозвольте пасити з вами такою, напевно, може бути амбіційністю в доброму сенсі цього слова. Как, може, поширалася кількість ваших слухачів, прихильників, праздників, уділи у конкурсах, у фестах духовної музики на Білорусі, і, можливо, поза її межами місті. Ну і ми колись навіть такий час, як нашим таким найбільш знакомитим регалійним хором, храмним колективом, вже доведеться посунутися далеко, як вам буде займатися заступити. Поміж церкви. Відкривайте доступність Святої Цицилії, опікунки музиків, і прийміть тебе, ласка, підтримок, отримовується, що символічно, але щиро, Были сладости, были зараз кветочки. Мы зараз хотим повіншувати нашого регін Ксенію за той шмат душі, яку вона уклала. Гэты букет кветок, які ми даримо, він вельми символічний. Тут 5 кветочок, 4 факти і регін. Треба, значить, ви зараз слухали такі цудовні співи. Треба відзначити, що музику у сьогоднішньому концерті, все, що було виконано, це Ксеніні твори, нові твори, які вона, їх професор їх там вибирав на консерваторії, але це все її твори. Ось, часами навіть її слово, часами слово так само некоторых наших профіянів, Іри Лімбович, були стихи заслухані, так само були там інші вірші, так що це такі справді креатив, і ми вельми раді, хоча нам буває тяжко виконувати, але це так судовно, що просто ці тяжкості треба продовжувати. Нам вельми добре, що у нас є така Ксенія, яка нас запалює, нас ворушить і над нами працює. Ось, дякую. Запалює, вони так само запалюють, дають різні ідеї і приходять на тоді, коли їх хвори, горло, коли вони замерзли, і ось такі стоять, вони співають, у їх колоться серце, і вони приходять. Тому це так само ахвярні люди. Дякую Пану Богу за все.